У своєму першому поєдинку проти стрийської команди «Скала» футбольний клуб «Ферес» переміг із рахунком 1-0. Однак вже після однієї успішної гри рівняни здали завойовані позиції. Із рахунком 3-1 вони програли команді Інгулецької Кіровоградської області. За словами головного тренера ФК «Верес» Олега Луткова, ця боротьба показала гравцям, що розслаблятися ще дуже рано і футбол – це непростий вид спорту. Я не скажу, що ми поступилися цієї команді також беззаговорочно, але були якісь помилки, причому дитячі помилки від тих гравців, від яких я не очікував цього. Але все, що не робиться, скажімо так, робиться кращому. Нам дали, скажімо так, по башці палкою. Ми тепер після перемоги над Стрийом десь опять опустилися ближче до землі. Свій наступний матч в чемпіонаті України Рівненський «Верес» проведе у суботу 8 серпня. На власному полі червоно-чорні прийматимуть команду Нікополь НПГУ. Голова обласної федерації футболу Олексій Хахльо пообіцяв, що на глядачів чекають несподіванки. Ми зможемо і показати футбольне видовище, тому що це буде не просто матч. Ми готуємо цілий перелік цікавих заходів, які будуть включати в себе і розіграші, і сюрпризи. Не хочеться наперед розкривати всіх секретів. Після скандалу із вартістю квитка на матч у 200 гривень було прийнято рішення встановити вартість на рівні 50 гривень для простих уболівальників та безкоштовний вхід для членів клубу. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин.